Всім привіт! З вами студія Любисток. І сьогодні ми будемо робити розпис різдвяної кульки. У мене вона пластикова, білого кольору, 6 см в діаметрі. Купувала я її в наборі 12 штук в епіцентрі. Пензлики, які нам знадобляться, це 2 штучних, номер 6 і номер 1. Також котячий пензлик і простий олівець. Фарби я використовуватиму акрилові фірми Роса, звичайні матові, а також золоту. Також можна використовувати гуашеві і потім покрити лаком. І так, починаємо. На кульці є шов, його ми не зачіпаємо і малюємо поруч. Я малюю простим олівцем обриси квіточки, серединка та пелюсточки. Малюватимемо перехідним мазком, 2 кольорами. На повний пензлик набираємо світліший колір, в мене персиковий, і на самий кінчик пензлика набираємо темніший колір, я набираю кораловий. Мазок починаю зверху і веду до серединки. Нажим пензлика поступово посилюємо і ближче до серединки плавно піднімаємо пензлик. Подивіться уважно, як я тримаю його в руках. Так само, як тримати ручку, але мізинцем впираюся в кульку, щоб мазок був точнішим. Також, щоб зручніше було сушити нашу різдвяну кульку, нам знадобиться підставка. Саме просте – це кришечка від фарби. Щоб фарба не розтікалась і лягала на пластик, я майже не добавляю в неї води. Кожен раз, як я роблю мазок, то наново набираю фарбу. Ось така квіточка в нас виходить. Тепер треба прописати котячим пензликом дрібні деталі. Для цього я також використовуватиму акрилову фарбу фірми Роса, тільки вже червоного кольору. Я так само впираюсь в кульку і прописую пелюсточки. Малюю самим кінчиком, легенько нажимаючи на пензлик. Спочатку обвожу більші пелюсточки, а потім між ними ставлю менші мазочки. Бажано зачекати, щоб нижній шар фарби був сухим. Золотою фарбою пальцем ставлю серединку. Також це можна зробити дитячою соскою. І додаю дрібні елементи. Я буду малювати гілочки золотою фарбою. Виглядатиме вона ось так. Якщо ви раніше такого не малювали, то весь малюнок разом із квіточкою і гілочками краще потренуватись малювати спочатку на папері. Гілочки малюємо між пелюсточками. Ось що в нас вийшло. Схожі гілочки вже червоного кольору малюємо над пелюсточками.
З одного боку кульку ми прописали. І останнім штрихом ставимо точечки навколо серединки зворотнім кінцем пензлика. Колір я взяла персиковий. Коли малюнок висохне, перевертаємо кульку і малюємо такий самий зі зворотнього боку. Готуємось до свят із задоволенням. З вами була студія Любисток. Бажаю всім миру, удачі та натхнення.